Відкрита трибуна. Чому кількість населення України скорочується? Тому що абсолютно не продумана політика, як молодіжна, так і сімейна. Немає ніяких виплат, немає ніяких не то, що заощаджень, а немає, мабуть, навіщо народжувати дитину, якщо в неї немає майбутнього? Факт того, що в мене народиться талановита дитина, дуже маленька. Ну як, рождаємості нема, діти не народжуються, а вся молодь, робоча сила, вся за границею. А де ж, хто буде? То і скорочується Україна. А скоро ще землю викупить Європа, то взагалі і пенсіонери вже подохнуть усі. І все. Я считаю, из-за тотальной нищеты, из-за того, что в Украине не идут инвестиции, нет работы, заработной платы высокой. А все это, я считаю, от больших налогов, от того, что высокие налоги, и поэтому бизнес не идет, и экономика падает. Ну, на мою думку, тому що, по-перше, дуже багато підприємств закритих, тому що немає роботи для українців на Україні. І всі в основному тікають за границю, тому що там можна заробити гроші і привезти, купити житло і тому подібне. Дітей рожати не дають, або такі умови, щоб не рожали. Больниці дуже дорогі, життя дуже дорога, питання дуже дороге, тому і зменшається. Вимирає більше, ніж рождається. Значить, це діло влади. Завальна економіка, соціальна програма провалена, пенсійна програма провалена, все провалено, як жити в цій країні. Люди уїжджають, менше рождаються, багато смерті, дуже багато. Відкрита трибуна.